Учні Сумської гімназії номер 1 отримали черговий подарунок від азербайджанського консульства Харкова до Дня Святого Миколая. Дружні відносини з ними розпочали ще до повномасштабної війни. А після 24 лютого 2022 року азербайджанська діаспора стала активніше цікавитись потребами і надавати допомогу. Ми співпрацюємо з цим консульством, ми співпрацюємо з гімназією, яка знаходиться в місті Баку, і консульство, і безпосередньо почесний консул в місті Харкові також допомагають нашому закладу освіти. Технічними засобами нам вже подаровано 2 телевізори. Також ремонтом кабінету, який у нас є кабінетом інтернаціональної дружби. І на сьогодні знову цей кабінет поповнився ще одним обіцяним навесні приладом, який буде використовувати. Це дошка інтерактивна, яка знову ж таки, це моноблок, який струнний з комп'ютером. На мультимедійній дошці можна писати і малювати, показувати та створювати презентації, а також заходити в інтернет. Вчителі та учні, які вже попрацювали на новій дошці, раді подарунку. Говорять, враження від нього – суцільне захоплення. В першу чергу хочемо щиро висловити слова вдячності пану Авгану від учнів 2-6 класу і від інших гімназистів нашого навчального закладу. Дошка дійсно гарна, діти працюють із задоволенням, виховують їх різні інтерактивні вправи. Головна її функція – те, що вона поєднує в собі як можливості інтерактивної дошки, так і можливості комп'ютера. У мене в молодшій школі теж була така дошка, і ми часто робили на ній завдання, знаєте, інтерактивні такі. Там, де потрібно літерку вписати. І я думаю, що ми теж будемо на українській мові або на літературі робити такі завдання. Мені дуже подобаються такі дошки, і я дуже дякую азербайджанцям. Вчителі та учні гімназії вдячні азербайджанським партнерам за підтримку, адже вони завжди цікавляться запитами навчального закладу. А з огляду на наближення Різдва і Нового року, на гімназистів від консульства чекають святкові подарунки.